Ще 5 днів тому айдарівець Максим Вакуленко пересувався або на візку, або на милицях. Нині майже самостійно робить перші кроки. Дізнається, у те, що саме в Хмельницькому йому подарують можливість повноцінно жити, не вірив до останнього. Приїхав я сюди в п'ятницю, а вже вівторок мені поставили ногу, от, зробили. От, я вже 4 дні самостійно хожу, тут нарікань ніяких нема. 15 жовтня минулого року батальйон «Айдар» прикривав відхід Нацгвардії з сумнозвісного 32-го блокпосту Луганщини. Саме тоді, внаслідок запеклих боїв, Максим Вакуленко був важко поранений і захоплений у полон. Сепаратисти протримали хлопця бранцем 28 днів. У неволі через гангрену йому ампутували ногу, а потім відбувся обмін полоненими. 12 листопада заходять до мене в палату. Ми тоді лежали в Луганській обласній лікарні. Тобто я лежав на 9-му поверсі, а на 5-му лежав Ваня Полтава. Це нас двох разом витягували з полону. От. До мене приходять, кажуть, збирай речі, поїдемо. Я говорю, куди поїдемо? Тобто, приїхала жіночка, незнайома зовсім. От. Вона каже, куди, додому, на Україну. Я говорю, я без Вані Полтави не поїду. Доки я не ступив, як би то кажуть, на своє подвір'я вдома, то я ще не вірю. Переживала дуже-дуже тяжко. Мене дитина успокаювала, казав, мамочка, не плач, папа повернеться. Я люблю папу. Нині Максим Вакуленко разом із дружиною і дворічним сином оговтується від пережитого у Хмельницькому державному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. Медзаклад безкоштовно забезпечив родину усім необхідним. Ярік тут бігає до тьоть, не скучає. Ми ходимо в ігрову кімнату, там є рядишком, і він не сумує. Добре, з нами поводяться, обращаються, кормлять, не голодуємо. Все добре. Фахівці центру запевняють, що готові поставити на ноги ще понад 500 бійців АТО. Спеціалісти можуть розробити будь-які протези, як нижніх, так і верхніх кінцівок. Щоправда, не виготовляють на підприємстві лише біопротези. Усе інше – найвищого рівня та на безоплатній основі. Мы впервые сталкиваемся с травмами огнестрельными. Безусловно, это инфицированные ранения, могут быть последствия, сложные культи. Но мы готовы работать с такими сложными пациентами. Для этого есть огромный потенциал, грамотный, квалифицированный коллектив. И желание, самое главное, огромное желание коллектива помочь нашим ребятам, пострадавшим в зоне АТО. То есть осуществлять весь комплекс физической, психологической, социальной и медицинской реабилитации. Як не дивно, єдина проблема закладу – відсутність пацієнтів. Лікарі кажуть, палати пустують, бо люди зневірились у тому, що держава спроможна безкоштовно допомогти бійцям відновити здоров'я. Максим Вакуленко – перший пацієнт закладу із зони антитерористичної операції. Його знайшли і рекомендували фахівцям протезного волонтери. Я вам скажу, що ту фотографію, яку мені присилали волонтери через інтернет, це була людина без надії, з потухшими очима. Він виглядав років на 40, в нього настільки це все було морально важко. І зараз я бачу молодого чоловіка, в якого горять очі, в якого є майбутнє, в якого є сім'я. І на сьогоднішній день я вважаю, що люди, які тимчасово втратили можливість дещо заробити, вони мають, навіть волонтери мають допомагати їхнім сім'ям, а протезувати їх має держава. За прогнозами лікарів, реабілітація Максима Вакуленка триватиме близько місяця. Тим часом боєць каже, як тільки впевнено зведеться на ноги, знову повернеться на фронт волонтером. Волонтерську справу – це, мабуть, вже до кінця своїх днів я не залишу ніколи. Якщо я швидко стану на ножки, то, може, і обратно повернуся до хлопця. Ну, що ж хочете, якщо воно тяне туди, там хлопці наче. Воно все одно туди тяне. Але дружині не кажіть. Юлія Стафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.